Сьогодні кілька тисяч шахтарів з усіх куточків України пікетували адміністрацію президента, Кабмін та парламент. Вимагали звернути увагу влади на їхнє критичне становище. Зокрема, віддати їм зарплатні борги, припинити закривати шахти, відновити держпідтримку галузі, зупинити поставки електроенергії та вугілля за кордону, встановити ринкову ціну на українські ресурси та звільнити профільного міністра Володимира Демчишина. Пікетувальники намагалися передати президенту свої вимоги у листі. Однак для цього довелося подолати кордон міліції, яка не хотіла пропускати всіх мітингувальників. І так виникла штовханина. Хоча організатори пікети наголошують, їхня акція винятково мирна. З лідерами шахтарських профспілок зустрівся врешті заступник глави президентської адміністрації Віталій Ковальчук. Він пояснив, деякі копальні все одно закриють, але гірників на призволяще обіцяють не залишати. Шахтарі ж наголошують, що відстоюватимуть свої права й надалі. Чимало пікетувальників розташувалися біля Міненерго і кажуть, не поїдуть звідти, поки не доможуться свого. Їх уже підтримали й енергетики. Волинь перша встала на протестні акції ще в минулому році, але встали не із-за того, що не виплачують зарплату, а встали із-за того, що йде знищення вугільної галузі і закривають шахти. Нас турбує, чому хочуть знищити вугільну галузь. Це є стержень енергетики, це є все, тарифи і комунальні, то є все зав'язано. Все одно буде розглядатися питання і про консервацію або закриття збиткових шахт, але в будь-якому випадку з розумінням того, що необхідно забезпечити відповідні соціальні гарантії. Те, що ми очікуємо від Кабінету міністрів ефективних дій для вирішення цієї проблеми.